Вони, явно ховаючись, стояли за фанерним будиночком на дитячому майданчику. Стояли вони спиною до Жені і стежили за чиїмось вікнами. У тому крилі будинку була якраз квартира членкора Стародуба. Женя це відзначив одразу. Пригнувшись, він пірнув за кущі живоплоту, що оточували дитячий майданчик. Сутеніло, накрапав дощ. І ні у дворі, ні на майданчику не було ні душі. Молодики про щось тихо розмовляли. Щоб почути, Женя почав підкрадатися за кущами. Почув лише кілька слів. «Треба взагалі з'ясувати бюджет нашого кооперативу», – сказав Високий. Звичайно, погодився Чорнобородий. І раптом обернувся, прожогом наче кіт, метнувся до кущів і схопив Женю за комір. Женя не встиг навіть зреагувати. «А, знайомий, шпигуєш?» – просичав Чорнобородий. «І до маестро, значить, не дарма приходив», – сказав Високий, який був уже поряд. Чорнобородий нахилився в притул до Жениного обличчя так, що сережка дрепонула його по щоці і зашипів: «По землі розмажу!» Міцно тримаючи Женю за комір, нахилив його вниз, притис обличчям до асфальтової доріжки і, зриваючи шкіру, протяг двічі. Щоку і ніс Жені опекло вогнем. «Оближ, циган!» – зупинив його Високий. «Не каліч, може він і не...» «Ти гуманіст, рудий!» – презирливо скривився циган і, знову схилившись в притул до Жені, засичав. «На кого працюєш, шмаркач?» «Ні на кого!» – ковтаючи сльози, прохрипів Женя. «Так чого ж ти зириш?» «Я не зирю, я просто...» «Ще колись побачу, уб'ю!» – циган боляче копнув Женю ногою. «Запам'ятай, байстрюк, шпигувати – останнє в житті діло», – сказав Рудий. «Сексотів, стукачів, доносчиків зневажають усі на світі. Їм плювали і плюють в обличчя. Навіть у тюрязі вони лежать біля параші. Вали звідси!» Циган відпустив нарешті Женин комір і останнє копнув його ногою. Потім обидва швидко пішли з двору. Коли Женя переступив поріг, мати жахнулася і сплеснула руками: «О, Господи, що з тобою?» Женя одвів очі. «Упав, тільки що у дворі, послизнувся і об асфальт». Мати забідкалася, потягла його у ванну, почала мити, потім обробляти садна перекисом водню. Женя скрипів зубами, але намагався триматися, не плакати. Проте сльози самі собою лилися з очей. І не стільки від болю, скільки від образи і досади. На другий день Женя до школи не пішов. Вітасик подзвонив йому після першого ж уроку на перерві. «Що таке?» «Захворів». «Чим?» «Прийдеш, розкажу». Йому не хотілося по телефону нічого говорити. Вітасик прибіг одразу після школи. «Ой, та ти що? Хто тебе так?» Женя розповів все, як було. Потім зітхнув і сказав: «Не буду я більше цим займатися». «Чим?» «А всім оцим шпигунством. Не хочу стежити, слідкувати». «А ти хоч знаєш, що таке стукач?» «Стукач – це коли своїх зраджує. Своїх, розумієш?» «А це ж бандюги. Так що ж, хай вони з людей збиткуються, мордують їх, гроші відбирають, б'ють, убивають. А ти чистенький сидітимеш до вікна, одвернувшись, як у тролейбусі, щоб місцем бабусі не поступитися». «Тобі добре говорити. Тебе мордою по асфальту не розмазували». «Злякався, значить. Просто злякався». Женя скипів. «Я злякався. Я не злякався. А от ти б злякався, точно, по собі судиш». Вітасик образився і пішов. Вони посварилися. Агент СД міг спокійно продовжувати свою таємну діяльність. Розділ 12. Несподівана інформація Клавдії Іванівни.
сусідка Дорошенків, Клавдія Іванівна, працювала на пошті, приймала і видавала грошові перекази. Її відділення зв'язку було аж на околиці міста, куди вона добиралася на швидкісному трамваї майже 45 хвилин, цілий урок. Всі радили їй поміняти роботу, перевестися в якесь інше поштове відділення ближче, але вона й слухати не хотіла. Вона працювала на одному місці понад 30 років. Понад 30 років за вікном, де вона сиділа, шепотів листям ліс, який вона любила з дитинства, бо жила тут же, неподалік від пошти, у маленькому батьківському будиночку. Потім батьки померли, а будиночок знесли. На тому місці звели новий корпус санаторію. І Клавдії Іванівні дали окрему однокімнатну квартиру у новому будинку поряд з Дорошенками. І хоч жила вона тут уже кілька років, але ніяк не могла звикнути до нового місця. Її весь час тягло туди, на рідну околицю. Клавдія Іванівна була самітня і з усіх радостей життя знала хіба що свою роботу, свій рідний ліс на околиці міста і ще театр. Вона була завзятою театралкою і свої 18 днів відпустки брала у два прийоми. 12 днів улітку в будинок відпочинку, там же у лісі на околиці по сусідству з поштою. І 6 днів восени чи весною, щоб поїхати до знайомих у Москву або Ленінград, походити по театрах. От і сьогодні вона якраз приїхала з Москви і увечері пішла, як завжди, до сусідів, Дорошенків, поділитися враженнями. Вона довго розказувала про московські спектаклі, особливо про «Тев'є молочник» з Євгеном Леоновим у головній ролі, який поставив Марк Захаров. І раптом сплеснула руками. «Ой, я ж вам не розказала, що у нас було на пошті перед самісіньким моїм від'їздом до Москви. Не повірите, просто детектив. Сиджу я, значить, як на голках. Кінець дня, через 3 години поїзд, а ще ж треба заїхати додому за чемоданом. Нервую. Дивлюсь, заходить на пошту, хто б ви думали? Академік Яворський. Чоловік заслуженої артистки Республіки Маріани Яворської. Я його добре запам'ятала. Кілька разів бачила на прем'єрах. Мені його знайома білетерка показувала. Оце, каже, академік, чоловік нашої Маріани Сергіївни. Та й він. Видний такий. Високий, стрункий, з сивиною. Менський, як кажуть поляки. Зайшов, сів заповнювати бланк. Подає. Дивлюсь і очам не вірю. По-перше, сума 40 тисяч. По-друге, прізвище на зворотній адресі зовсім не Яворський, а Добровольський. Я добре запам'ятала. І адресований переказ голові якогось кооперативу Дикому Семену чи Степану, точно не пам'ятаю. І назви кооперативу не пам'ятаю. Хвилювалася дуже. І від несподіванки. І 40 тисяч треба ж було перерахувати. А я ж поспішала. Рахую, а сама думаю, чого він приїхав здавати гроші аж сюди, до нас? Як живе у центрі міста, я точно знаю. І прізвище чуже, і сума така. Щось тут не так. Бачу, а він нервує, аж випіки на щоках. То зиркне на мене, то одведе очі, то зиркне, то одведе. Нарешті перерахувала я гроші, виписала квитанцію. Пішов він. А тут інкасатор приїхав. А потім я вже боялася, що на поїзд не встигну. З начальницею я ще зарані домовилася, що вона мене в кінці дня підмінить. Так що я нікому нічого про свої сумніви і не сказала у той день. Чого, думаю, паніку на ходу піднімати? Може, я й обізналася, може, то справді якийсь Добровольський, а не Яворський. Але потім у поїзді і згодом у Москві весь час думала про це, згадувала і впевнилася. То був таки він. Не могла я помилитися. Я ж його не один, а кілька разів бачила на прем'єрах. А у мене зорова пам'ять прекрасна. Вітасик весь напружився, слухаючи Клавдію Іванівну. Але й слова не промовив, не виказав свого хвилювання. Вони з Женою домовилися батьків поки що у справу агент СД не втаємничувати. «Ну що ж, випадок цікавий, – сказав Григорій Тарасович, – але криміналу тут нема. Якби ж був якийсь злодій, мафіозі, а то академік,
відома на весь світ людина. Може, він вступив у кооператив, висловила припущення Вітасикова мама, і не хоче, щоб поки що хтось знав про його участь у діяльності того кооперативу. Можлива річ, підтвердив Григорій Тарасович, зараз час передбудовчий. Діяльність ініціативних заповзятливих людей підтримується, заохочується. Чому такою заповзятливою людиною не може бути академік? Різна буває заповзятливість у наш перебудовчий час, скептично промовила Клавдія Іванівна. Вони пишуть про кооперативи, які одмивають брудні, награбовані, нечесні гроші. Бувають, звичайно, і такі, погодився Григорій Тарасович, але думаю, що гроші академіка Яворського все-таки чисті. Клавдія Іванівна пішла від Дорошенків незадоволеною. Крім театру, вона ще захоплювалася детективними романами. І їй було прикро, що сусіди не підтримали так гаряче, як вона сподівалася, її кримінальної версії випадку на пошті з академіком Яворським. Вона ж не знала, що не всі Дорошенки були одностайні у своєму скептичному ставленні до її розповіді. Вітасик, на жаль, не міг при батьках сказати Клавдії Іванівні, що він про це думає. А думав він от що. Гроші академіка Яворського, безперечно, чисті. А от кооператив Степана чи Семена Дикого явно не чистий. І займається рекетом, шантажує вчених. І Рудий та Циган, які хотіли розмазати Женю по асфальту, очевидно, і є агенти СД – агенти Семена Дикого, голови кооперативу. Ех, як ми недоречно посварилися з Женькою. Що ж робити? Іти самому до капітана Горбатюка? Женька більше з ним контактує. Та й здивується капітан, що я сам прийшов. Пояснювати, значить, розказувати, що Женька не хоче більше займатися розслідуванням, не хоче бути стукачем. І все зводилося до того, що з другом треба миритися. І засинаючи, Вітасик вирішив завтра ж, після школи, піти до Жені. Хоча винен у сварці був не він, а Женя. І ви знаєте, як це непросто для самолюбства в такій ситуації зробити першим крок до примирення. Розділ 13. Біднувато живете, треба жити краще. Настрій був у Жені поганючий. Головне, через оту сварку з Вітасиком. І в школі другий день не був, уже скучив за класом. Коли щодня ходиш, то мрієш хоч день прогуляти, а як 2 дні пропустиш, то вже й нудишся. І рани на щоці і носі, хоч і взялися з трупом, і майже не боліли, але заважали. Ні тобі усміхнутися, ні носом шморгнути, наче маска на обличчі. А як у дзеркало глянеш, плюнути хочеться, пика, як у поліського злодія. Пробував писати вірші, і вірші не пишуться. Якась нудота з-під пера виходить. На дворі дощ, на дворі мряка, бреде з опущеним хвостом, кульгавий і брудний собака, що хоче їсти і... Останнє слово рима ніяк не придумувалося. І тут подзвонив телефон. Женя зняв трубку. Алло? Здоров. Як ти себе почуваєш, сусіда? Женя не одразу впізнав голос Пищенка. Тільки коли той спитав, батьки дома, поклич когось. Женя нарешті догадався. І розгубився, не знаючи, що сказати. «Ти що, не чуєш? Алло?» «Чую. Нема нікого», – нарешті вичув з себе Женя. «От і добре. Я зараз зайду». І Пищенко поклав трубку. Женю охопила паніка. «Що ж робити? Що робити? Пускати, не пускати? Дзвонити у міліцію? Батькам? Кинутися до сусідів?» Він відчув себе у власній квартирі, як миша у мишоловці. Він не встиг нічого вирішити. Нікому не подзвонив, ні до кого не кинувся. І коли Пищенко постукав, саме чогось постукав, а не подзвонив, Женя покірно відчинив йому двері. У квартирі одразу запахло французькими парфумами.
«Ова, здорово він тебе, зараза!» – співчутливо сказав Степан Данилович, глянувши на Женю. «Ну нічого, він у мене получить. Вже получив і ще получить. Власне, я й зайшов, щоб вибачитися за цього придурка перед тобою і твоїми батьками». «А я нічого батькам не сказав», – тихо промовив Женя. «А що ж ти сказав?» «Що впав, послизнувся». «Ну, молодець», – розцвів Степан Данилович. «Оце я розумію, це по-нашому. Ти на нього зла не держи, на того цигана. Він шизик, у дурдомі навіть лікувався. Вони вчора мені як сказали, я їм мало не повбивав їх. Це ж треба сусіду отак розмалювати», – він зітхнув. «А взагалі, на що тобі оці менти? На що ти з ними зв'язався? І Шипуля на вас з дружком ображається, і Григораш, і інші хлопці теж. Воно тобі треба?» У Жені перехопило подих. «Звідки він знає? Все знає, і про Шипулю, і про Григораша. Звідки?» Степан Данилович, наче прочитав його думки, усміхнувся, по-хазяйськи походжаючи по кімнаті. «Все знаю. У нас, брат, інформація, як у телеграфному агентстві Радянського Союзу. Всі про всіх знають. А час іде швидко, строки закінчуються, хлопці виходять, і всяке трапляється. Я же кажу, воно тобі треба». Він знову усміхнувся. У Жені мурашки побігли по спині від тієї усмішки. «А живете ви біднувато», – сказав Степан Данилович, обвів поглядом кімнату. «Можна краще жити», – Женя почервонів. «Подумай над тим, що я тобі сказав. Ти мені подобаєшся, я б хотів, щоб з тобою все було в порядку. Приходь у гості». Він ще раз обвів поглядом кімнату і повторив: «Біднувато живете. Треба жити краще. Auf Wiedersehen». Він пішов, залишивши запах дорогих французьких парфумів. Жені ніяк не міг заспокоїтися. Серце шалено калатало в грудях. Він не був боягузом, але зараз його охопив нестримний слабкодухий страх. Він відчув себе маленьким беззахисним кроликом, якого кинули в клітку до хижаків. Таким самотнім і нещасним він не відчував себе навіть у найстрашніші хвилини минулих пригод. «Ну нащо, нащо я посварився з Вітасиком? Нащо наговорив йому образливих слів? Сам же й винен. Треба дзвонити і миритися, негайно». Але телефон Дорошенків мовчав, не взивався. Хоча уроки давно закінчилися, Женя був у відчаї. І тут прийшов Вітасик. Миритися. Женя так зрадів, що не витримав, і на радощах заплакав. Що з тобою?» – злякався Вітасик. «Нічого, то я од радості. Що ти прийшов? Тут таке було?» І Женя розповів йому про візит старого шахрая. Вітасик спохмурнів. «Залякує, а вже ж. Значить, боїться. Ти йому небезпечний. І ти. У мене, до речі, теж нові факти». І Вітасик розказав Жені про розповідь Клавдії Іванівни. «Все ясно», – похитав головою Женя. «Злочинний кооператив. І циган, і Рудий, і Пищенко – всі там». «Так що ж, мовчатимемо?» Женя зітхнув і одвернувся. «Не знаю. Можна бути або з тими, або з цими. Третього не дано. По-моєму, Пищенко хоче тебе перевербувати. Судячи з його слів, може, хочеш до них перекинутися? Ти знову хочеш посваритися?» «Ні, слухай, давай так домовимося. Стежити, шпигувати не будемо. Але розказати про все, що ми знаємо, по-моєму, треба. Надто важлива інформація». «Так, мабуть, треба. Будь-що буде», – Женя махнув рукою. Розділ 14. Третя розмова капітанів. Терміновий виїзд у Жовтневе. Знайомство з Диким. Підозри збільшуються. Вони сиділи, як завжди, на балконі свого 12-го поверху пізно увечері, після важкого робочого дня. За рідкими винятками вони майже щодня зустрічалися. Один вечір у Горбатюка, другий у Попенка.
Так уже у них було заведено відтоді, як одержали квартири в одному будинку, на одному поверсі. Отже, підсумуємо, що зроблено у справі агента СД. Спершу ти, потім я, сказав капітан Горбатюк. Ну, після того, як хлопці розповіли про інцидент у поштовому відділенні, я, вибравши вільну хвилину, подався туди, поговорив з Клавдією Іванівною. Дуже славна жінка, виявила справжній ентузіазм, відшукала квитанційну книжку, знайшла запис. На квитанції, як ти знаєш, пишеться лише населений пункт і прізвище. Але й цього вистачило. Яворський переказував гроші у приміське селище Жовтневе. Там, слава Богу, лише одне відділення зв'язку. Я поїхав туди, і поштарка Маруся, теж симпатична дівчина, одразу назвала мені адресата, показала переказ, по якому голова кооперативу «Варіант», дикий Семен Панасович, одержував гроші. Маруся його добре запам'ятала, бо не щодня бувають такі перекази. Чим займається кооператив і що за людина Семен Панасович Дикий, з'ясувати поки що не встиг. Просто не зміг. Правління кооперативу на замку. Семена Панасовича дома теж нема. Власне, правління міститься в його квартирі. Він знімає дві кімнати у приватному будиночку, хазяйка якого сказала, що вона його майже не бачить. Він весь час кудись їздить, дома не сидить. Сім'ї в нього нема, живе сам. Хоч чоловік уже й не молодий, лисий, з вусами, не п'є, не гуляє. Більше нічого сказати про нього хазяйка не змогла. Може, каже, і хороший чоловік, а може, й пройдисвіт, не знаю. Ясно, сказав Степан Іванович. Ну, а мої підопічні, циган і рудий, просто пройдисвіти. Злодії та шахраї без усяких може. Циган – це Комаров Євген Романович, а рудий – Мамлюк Аркадій Семенович. Встановити їхні імена було не дуже важко, оскільки обидва у нас на обліку, мають по одній судимості. Проте відомостей, що вони стали кооператорами, поки що нема. Стьопо, треба було постежити за квартирою Семена Панасовича у Жовтневому. Бо так ми з місця не зрушимо, сказав Анатолій Петрович. Тепер уже ясно, що зв'язок між кооперативом «Варіант» і академіком Яворським безпосередній. Не думаю, щоб академік добровільно переказав 40 тисяч Дикому, хоч і підписався Добровольський. Я теж про це думав. І це не дуже і важко. Хоч і знову ми починаємо справу приватно. Якраз у Жовтневому мої хлопці пасуть зараз одного дядечка, який проходить у справі про розбійний напад на кафе. Я їх попрошу, вони кинуть оком і на фазенду Дикого. А от хлопцям треба категорично заборонити займатися розшуком, стежити і підглядати. Бо це погано скінчиться. Хоч Женя і не признається, відмовляється, але оті сліди на його щоці і носі – не результат випадкового падіння, як він каже. Я певен. Та скільки ж уже говорилося? Я весь час наполягаю, щоб вони самі нічого не робили. То такий народ, що треба ставити питання руба. Мабуть, доведеться. Так несподівано і категорично було вирішено питання про участь Жені Вітасика у розслідування справи про агента СД. Наступного дня хлопці капітана Горбатюка доповіли з Жовтневого, що до правління кооперативу «Варіант» приходили Рудий і Циган, питали Дикого. Та крім старої хазяйки нікого не застали. Покрутилися на вулиці, почекали трохи і поїхали ні з чим. А надвечір з'явився Дикий. Капітан Горбатюк негайно виїхав у Жовтневе. Довго не відчиняли. Степан Іванович помітив, як у вікні мелькнула лисина і вуса. Але й після цього не відчиняли. Горбатюк загрюкав у двері дужче і вимогливіше. Один з його хлопців стояв на вулиці біля воріт, другий ховався за сараєм. Нарешті дзвякнула клямка, і на порозі з'явилася хазяйка. Маленька гостроноса бабуся у хустці і теплій безрукавці. «Хто це двері виламує? Що таке?» «Пробачте, довго стукав, вирішив, що не чуєте. Мені Дикого, Семена Панасовича». «Нема його». «Пробачте, мені здається, ви помиляєтесь. Коли здається, перехреститись треба». Капітан був у цивільному, і хазяйка виявляла твердість і непохитність. Капітанові не лишалося нічого, як витягти службове посвідчення.
Хазяка піднесла його до світла, що падало з сіней, уважно роздивилася. «Так би сказали, проходьте». Вона пропустила Горбатюка в хату, защепила клямку і гукнула від дверей. «Семен Панасовичу, це з міліції, виходьте». З дверей другої кімнати визирнула лиса голова. Очі були стривожені. «Ви до мене?» «Семен Панасович Дикий? Добрий день. Якщо дозволите. Заходьте». Кімната, у яку зайшов Горбатюк, була заставлена шафами. Ні стільців, ні столу не було. Лише біля вікна стояло ліжко з пірамідою подушок під мережливим покривалом, накритим зверху гаптованим рушником. Дикий провів його далі, у сусідню кімнату. Тут уже стояв великий стіл, багато стільців, диван. На стіні висіли якісь діаграми, графіки і портрет сивого бородання, незнайомого Горбатюку. Це, мабуть, було робоче приміщення правління кооперативу «Варіант». Капітан помітив ще одні двері, які вели у передпокій, і на двір. Другий окремий вхід. Для маневру, подумав Степан Іванович. «Сідайте», – запросив Дикий. «Чим зобов'язаний?» «Пробачте, будь ласка, за пізній візит, але ви так рідко буваєте вдома, що піймати вас просто неможливо». «Так, я багато їжджу». «Такий зараз у нас період. Організаційний. Багато різних справ. Кооператив тільки починає свою діяльність». «Гарна діяльність», – не без іронії подумав капітан і спитав. «А якого, пробачте, роду ваша діяльність, якщо не секрет?» «Взагалі-то не секрет. Але я людина забобонна і не люблю анонсувати справи, успіх яких залежить до певної міри від збігу обставин, випадковості і удачі». «Ловко закручую», – знову подумав капітан. «Але все-таки, хоч натякніть. Діяльність наша пов'язана з науково-технічним прогресом, з провадженням нової технології, одне слово – з наукою». «От-от, спеціалізація по шантажу вчених. Хитро». «Трохи, правда, туманно, але дозвольте поставити вам кілька питань». «Якого характеру?» – очі Дикого дивилися пильно і пронизливо. «Ви, звичайно, можете і не відповідати. Розмова у нас неофіційна, приватна. Це аж ніяк не допит. Якщо ви вважатимете, що відповіді можуть вам зашкодити, ніхто вас не силує. Питайте. Я догадуюсь, що вас цікавить. Я був майже певен, що та дівчина на пошті доповість вам». «Так, вона дивилася». «Ви помиляєтесь. Вона нам не доповідала». «Та оскільки ви самі зачепили цю тему?» «Так, я одержав велику суму грошей для кооперативу, але не знаю від кого». «Що?» – капітан глянув Семену Панасовичу просто у вічі. «Ну і ловкач». Дикий очей не відводив. «Ви не вірите, але це правда. Ось дивіться». Він витяг з кишені і простягнув капітанові жовтуватий чотирикутничок цупкого паперу, талон до поштового переказу. На зворотньому його боці було написано: «Прийміть мій скромний внесок у благородну справу вашого кооперативу. Бажаю успіху, С.Д.» На переказі було прізвище «Добровольський Станіслав Олександрович». Але за вказаною адресою таки не проживає, та й квартири 77 у тому будинку немає. Остання 58. «Цікаво», – усміхнувся Степан Іванович. «Але трохи наївно. Вам не здається?» «Я розумію», – погодився Дикий. «Повірити важко. Але це так. Я кажу правду. Ви поклали гроші на рахунок кооперативу? А вже ж, це можна перевірити. Але право розпорядження фінансами кооперативу належить вам». «Так», – він почервонів. «Але існує правління. Воно знає про анонімний грошовий переказ?» «Ще ні, всі в роз'їзді». «А вам не здається дивною сума переказу?» «Звичайно». «Невже ви вважаєте, що це подарунок чесного доброго дядечка?» «Ви гадаєте, що...» Дикий не договорив. В очах його майнув переляк. «Вам не спадало на думку, що хтось хоче відмити гроші, які належать так званій тіньовій економіці?» «Я не подумав про це. Він то червонів, то бліднув». «А що ви можете сказати про Цигана і Рудого?»
Нічого, не знаю ні Цигана, ні Рудого. Справжнє їхнє прізвище Комаров Євген Романович та Мамлюк Аркадій Семенович. Ні, не знаю, таких похитав головою Дикий. Дивно, а вони сьогодні приходили, питали вас. Один такий високий, з довгим білявим волоссям. Другий нижчий, чорнобородий, з сережкою в одному вусі. По обличчю Дикого пробігла тінь. Очі оскляніли, на вилицях заходили жовна. «Не пригадуєте?» – спитав Горбатюк. «Ні», – крижаним голосом сказав Дикий. «І прізвище Пищенко нічого вам не говорить?» «Степан Данилович, СД». На останніх двох літерах Горбатюк зробив наголос, вимовив їх з притиском. Дикий опустив очі. «Ні, нікого з названих вами осіб я не знаю. Не знайомий з ними. У вас, видно, якась хибна інформація». «Можливо, можливо. Але погодьте, що на моєму місці ви теж не дуже задовольнилися б нашою з вами розмовою. Багато непереконливого і, я б навіть сказав, підозрілого». «Я згоден». «Хоч у цьому нема суперечностей». «Але повторюю, я кажу правду. Рано чи пізно ви переконаєтесь в цьому? Буду радий, якщо це станеться. На всяк випадок, ось вам мої координати. Телефон, прізвище, ім'я та по батькові». У цей час на тумбочці біля стіни задзвонив телефон. Дикий розгубився і очікувально запитально глянув на капітана. Що ви, будь ласка, зніяковів Горбатюк. Ви у себе вдома?» Семен Панасович зняв трубку. «Ало? Я? Так, ні. Ні, не можу. Подзвони завтра, потім поясню, на добраніч». Він поспішливо поклав трубку, наче боявся, що капітан вирве її з рук і втрутиться в розмову. Горбатюк підвівся. «Пробачте, що забрав у вас стільки часу і набридав своїми питаннями. Така вже у нас робота», – він усміхнувся і розвів руками. «Нічого, нічого, я вас розумію», – Дикий зітхнув з полегкістю. Але, стоячи на порозі, Горбатюк обернувся. «Скажіть, а чому ви не хотіли відчиняти і просили хазяйку сказати, що вас нема?» Дикий знітився. «Просто зараз такий час. Когось боїтесь?» «Ні, але Семен Панасович явно не хотів продовжувати розмову». «Ну, гаразд. Ще раз вибачте, до побачення». І капітан зачинив за собою двері. Розділ 15. Ще пара днів, і йому гаплик. «Допоможіть, хлопчики, я сама боюсь». Домовленість між капітанами Горбатюком та Попенком з одного боку і Женою та Вітасиком з другого була такою. Хлопці клятвенно обіцяли не робити жодних спроб самостійного розшуку. А капітани твердо гарантували їм інформацію про весь перебіг розслідування справи агента СД. Правда, за умови додержання цілковитої секретності. Нікому чужому сторонньому інформація не повинна передаватися. Чужому, сторонньому. Але хіба ж Милочка Петриківська була чужою, сторонньою? Та це ж з неї все почалося. З її тата. Вона, можна сказати, найзацікавленіша у цій справі особа. І коли хлопці дізналися про зустріч капітана Горбатюка з головою правлінням кооперативу «Варіант» Диким, і про те, що підозри щодо нього дедалі зростають, мовчати було просто не сила. Хлопці кріпилися першу перерву, другу, а на третій вже не витримали, відкликали Милочку подалі за ворота школи до закритого кіоска «Союздруку», щоб ніхто не почув справді чужий і сторонній, і, перебиваючи один одного, зашепотіли, озираючись. «Агент СД, вважай, уже на гачку. Ще пара днів, і йому гаплик». «Що? Що ви кажете?» – прошепотіла вражена Милочка. «А хто? Хто це?» Хлопці перезирнулися. «Говорити чи ні?» «То вже конкретна інформація. А слідство тільки починається. І капітани попереджали не раз, поки ведеться слідство, і вина не доведена, називати підозрюваних не можна». Але Милочка дивилася так благально, і такі в неї були очі, і вона ж таки не стороння, а найзацікавленіша особа. Голова правління кооперативу
варіант», – одним подихом видихнув Женя. «Дикий Семен Панасович», – видихнув Вітасик. «Ой, хлопчики, ой, молодці! Так, значить, недаремно я хвилювалася, і вас турбувала недаремно!» Вдячний погляд Милочки був нагородою хлопцям за їхні переживання. На цьому інформація вичерпувалася, бо хлопці й самі більш нічого не знали. Горбатюк у подробиці їх не втаємничував. Але й цього було досить, щоб Милочка дивилася на них, як на героїв. До кінця перерви і взагалі до кінця того дня Женя і Вітасик ходили, як янголи по хмарках. Але наступного дня вони впали на грішну землю. На першій же перерві, відкликавши хлопців вбік, Милочка прошепотіла: «Тато сказав, що все це нісенітниця, і агент СД, і голова кооперативу, і всі підозри. Той Семен Панасович Дикий – дуже порядна і чесна людина, і скоро міліція в цьому впевниться». «Ти сказала татові?» – жахнувся Женя. «На що?» – сплеснув руками Вітасик. «А що, я могла мовчати? Це ж його стосується, безпосередньо». Вона дивилася так, що доводити їй щось було просто неможливо. Хлопці були в той день як у воду опущені. Це ж як дізнаються капітани, що вони розказали Милочці, а професор Петриківський мовчати, мабуть, не збирається, раз хоче довести міліції порядність і чесність Дикого. Хоч хрестись і тікай. Вони відчували себе зрадниками і нікчемами. Довго вагалися і нарешті вирішили піти і сказати Горбатюку все, як є, покаятися. Завжди краще самому признатися, ніж чекати, поки тебе як кошеня носом тикнуть у твою шкоду. Тим більше вони зарані домовлялися, що прийдуть сьогодні до Степана Івановича дізнатися про новини у справі агента СД. Капітана Горбатюка на місці не виявилося. Вони чекали його 3 години, але він так до кінця робочого дня у райвідділі і не з'явився. А коли вони наважилися нарешті звернутися до чергового, то їм сказав: «Не чекайте, хлопці, його вже не буде». Так Женя і Вітасик ні з чим і пішли. Була субота, і все відкладалося аж до понеділка. А в неділю вранці до Вітасика прибіг захеканий, схвильований Женя і зашепотів, задихаючись: «Ходімо швидше, є справа термінова». «Що таке?» «Потім, скажи батькам, що на цілий день». «Тю, а я ж домовився з батьком лагодити мій велосипед». «Відкладеш, а це невідкладне». «Та що таке?» «Кажу, нема часу. Потім, і попроси хоча б карбованця, треба». «Ну ти даєш! Швидше, бо запізнимось! Давай!» Добре, що Григорій Тарасович був, по-перше, взагалі добрий чоловік, а по-друге, у нього на цю неділю були ще й свої особисті плани, крім Вітасикового велосипеда. І через хвилину Вітасик з троячкою у кишені: «Бо ж поїсти треба буде, що тобі карбованець?» – сказала мама. Вже біг разом з Женею вниз по сходах. «Так що таке, ти можеш сказати?» – на бігу спитав він Женю. «Куди ми?» «На вокзал, на електричку». «Чого?» «Там нас Милочка чекає». «Що?» Вона подзвонила мені по телефону і мало не плакала, просила. Вітасику боляче кольнуло в грудях, що не йому, а Жені подзвонила Милочка. Але на особисті переживання часу зараз не було. «А що трапилось?» «Сказала, що подробиці розкаже, але щось із татом, із агентом СД. Треба, сказала, простежити, куди їде тато». «А ти ж казав, ніколи не будеш ні стежити, ні слідкувати. Це вона стежити хоче за власним татом. Може, йому допомога потрібна? І що я міг зробити, як вона: поможіть, хлопчики, я сама боюсь?» Проте, перш ніж послідкувати за хлопцями на вокзал, ми з вами мусимо повернутися у вчорашній день, у суботу, щоб дізнатися, чим же був так зайнятий капітан Горбатюк, що не вийшов на зв'язок з хлопцями, як обіцяв. Розділ 16. Четвертим в операції взяв участь Майкл Джексон. У суботу годині об 11
У кабінеті капітана Горбатюка задзвонив телефон. «Приїжджайте негайно!» Не привітавшись, не назвавшись, вимогливо проказав схвильований тонкий, наче дівочий голос. «Хто це?» – спитав капітан. «Приїжджайте, бо його, здається, забрали». «Хто забрав? Кого?» «Пожильця мого, Семена Панасовича». «Хто? Хто забрав?» Капітан нарешті зрозумів, що дзвонить хазяйка дикого. «Двоє якихось. Урки, по-моєму. Швидко давайте, бо не встигнете на машині. Номер запишіть». «Машина яка? Марка якої? Лада, Жигулі, Москвич, Запорожець?» Записуючи номер, спитав Степан Іванович. «А біс її знає. Низконоса така, на праску схожа. Колір? Світла, сіра. Давайте, бо дуже він хвилювався. Коли це було? Хвилин 20 тому. Поки я добігла до автомата, поки дозвонилася». «Які вони, ці двоє? Один високий з довгим світлим волоссям, а другий з чорною бородою з сережкою в одному вусі, так? Ви їх що, знаєте? Я зараз приїду». Поклавши трубку, Горбатюк тут же зв'язався з автоінспекцією. Попросив затримати світлосіру чи то «Ладу», чи то «Новий Москвич», чи «Таврію» і назвав номер. А сам поїхав до Жовтневого. Він і так збирався туди їхати, у справі розбійного нападу на кафе. Хазяйка зустріла його на порозі зосереджена і серйозна. «Розказуйте, що тут у вас трапилося?» «Ну що?» «Ну, зранку він нервував дуже. Бачу, весь час у вікно позирає, ходить по хаті, ходить. Я йому: «Чого це ви?» А він: «Мусить один товариш під'їхати. Не знаю, чи встигне». «Ви що, знову кудись їхати намилились?» «От не посидющий», кажу. А він: «Така вже моя доля». Пішла я на кухню поратися. Раптом заходить, блідий як стіна. «Слухайте, от вам номер телефону. Якщо вони мене заберуть, подзвоните. І сховайтесь, наче вас нема вдома. І номер машини скажете». І назвав. Здивувалася я. «Що таке?» Визирнула у вікно. Ідуть двоє. Чорнобородий з сережкою і високий, волосатий. А біля воріт машина. Казав: «Товариш, а їх двоє, думаю». Хотіла ще спитати, а він: «Ховайтесь швидше, я вас благаю». Бачу, він так хвилюється. Шаснула я у кумірчину у передпокої, двері прикрила, зачаїлася. Чую, стукають. Клацнула клямка, відчинив він. «А, нарешті, застали таки. Хтось із тих двох весело так. Що ж ти, зараза, нас за носа водиш? Думаєш, ми жартуємо? Це вже інший, сердито. Хазяйка вдома? Нема. Це добре, не доведеться з нею возитися. Я сказав, гроші не мої, кооперативні. Без правління не можу, а правління — не малий дурниць. Поїхали». «Куди?» «Він сам хоче з тобою поговорити. Я нікуди не поїду». «Так залишишся тут навіки. Перо в бік і всі діла. Не дрігайся, бо...» Більше я нічого не чула. Вийшли вони. У кумірчині віконце маленьке. Дивлюсь, пішли всі троє. Він посередині, вони по боках. Сіли в машину, поїхали. Ну, я одразу на пошту до автомата. Капітан слухав її, не перебиваючи. Подумав тільки: «Згодився мій папірець з телефоном. Ставити питання бабусі навіть не довелось. Так доладно вона все розповіла». Горбатюк подякував їй за кмітливість і оперативність і вийшов на вулицю. Що ж таке? Виходить, дикий не в контакті з циганом Рудим, а навпаки в конфронтації. Якщо вірити хазяйці, то картина ясна. Рекетири, циган і Рудий шантажують кооператора дикого. А може це блеф? Щоб сплутати карти. Може вони навмисно розіграли п'єсу для хазяйки, щоб замести сліди. І всі зникнуть, відчувши, що міліція сідає їм на хвоста. Не будемо робити поспішних висновків. Почекаємо донесень від автоінспекції. Треба позвонити черговому. Капітан поїхав на пошту. Можна було, правда, завітати до Жовтневого райвідділу, але там усі знали, що Горбатюк розслідує справу про кооперативне кафе. А тут щось нове, доведеться пояснювати, розказувати. Не той зараз настрій. Кабіна міжміського автомата була вільна.
Капітан привітався з Марусею, гарненькою дівчиною, що сиділа на прийомі і видачі переказів, і допомогла відшукати Дикого. Маруся закивала йому привітно, але в очах чогось був неспокій. Зайшов до кабіни, набрав чергового. «Привіт, Горбатюк. Від автоінспекції не було нічого? Що ж, почекаємо. Запиши, будь ласка, прикмети і передай їм. Значить, троє. Один лисий, з сивими вусами. Голова кооперативу «Дикий», очевидно, жертва. Двоє інших – рекетири, Рудий і Циган. Рудий високий, з довгим білявим волоссям. Циган – нижчий чорнобородий з сережкою у лівому вусі. Можливо, озброєні. Бути обережними. Через півгодини передзвоню». Двері кабіни не закривалися, були напівпрочинені. І раптом Горбатюк побачив, як слухає його розмову Маруся. Аж шию витягла, напружилася, і в очах не лише цікавість, а й переляк. Перехопивши його погляд, вона одразу опустила очі, і капітанові згадалися враз слова Дикого. «Я був майже певен, що та дівчина на пошті доповість вам». Так вона дивилася. Відвідувачів на пошті не було. Капітан підійшов до її віконця, схилився. «Марусю, скажіть чесно, кому ви говорили про той переказ? Згадайте, це дуже важливо». Маруся почервоніла так, наче її ошпарили окропом, і низько-низько опустила голову, ховаючи очі. «Розумієте, від цього залежить зараз життя людини. Я ж бачу, ви щось приховуєте. Капітан уже був певен, що не помиляється. Ви їх знаєте? Цигана і Рудого, правда? Ви боїтесь сказати?» Не підводячи очей, вона мовчки закивала головою. «Якщо ви скажете те, що знаєте, це може запобігти лихові. А вам я обіцяю захист і допомогу». Вона підвела очі повні сліз. «Я не знала, я не хотіла. Мене запросила подруга на день народження. І вони там були. А напередодні якраз прийшов той переказ. Ну і я не знала, я не хотіла». Вона заплакала по-дитячому, шморгаючи носом. «Ви не знаєте, куди вони могли зараз поїхати?» Вона заперечливо похитала головою. Але капітан відчув, що вона щось приховує. «Марієчко, серденько моє!» Горбатюк намагався вкласти в свої слова всю щирість і лагідність, на які був здатен. «Зрозумійте, його можуть убити. Дорога кожна хвилина. Якщо ви щось знаєте і не скажете, ви берете великий гріх на душу. В ці хвилини, може, вирішується доля не лише Дикого, а й тих дурних хлопців. Вони ще не стали вбивцями, а можуть стати. Швидше, швидше вирішуйте. Зараз хтось зайде, наша розмова перерветься, буде вже пізно». Вона підвела очі, в них були страх і вагання. «Ну?» Вона глибоко зітхнула, як перед стрибком у скручі. «Я не знаю, але циган говорив, що в нього є хатинка на узліссі, спадщина, бунгало, як він говорив. Навколо нікого, краса неймовірна, він запрошував мене туди». «Де це?» «У Пилипівцях, 15 кілометрів звідси. Тільки ви не видавайте мене, вони мене вб'ють». Вона знов заплакала. «Спасибі тобі, не бійся, все буде добре». Останні слова капітан вигукнув уже з порога, біжучи до машини. На те, щоб зняти з постів двох своїх хлопців, пішло 2 хвилини, не більше. «О, порушую, псую офіційне розслідування про кафе. Може, той, на кого ми тут чатуємо, саме в ці хвилини і з'явиться. Але так уже й буде. Баритися не можна. Хто знає, що вони зараз там виробляють з цим», – думав капітан, газуючи по вибоїстій грунтовій дорозі. «Даремно тільки автоінспекцію турбував. Рекетири на шосеї не вискакували. Доведеться вибачатися». Пилипівці – невеличке мальовниче село під лісом. З тих неперспективних занедбаних сіл, майже половина хат яких кинутих, напіврозвалених, ще недавно не мали господаря. І лише 1-1.5 роки після того, як їх почали продавати городянам, обійстя стали відроджуватися –